воєнний стан запровадили на місяць і лише в 10 областях. Обіцяють, соцвиплати і пенсії не припинять. А в СБУ підтвердили, що на захоплених Росією кораблях були наші контррозвідники. На Волині чоловік через несплачені борги застрелив двох – зятя і свата, а потім порішив і себе. У Києві самогубця вистрибнув з 19-го поверху будівлі, а на столичній Троєщині неадекват з ножем у скривавлених руках кидався на перехожих. На трасі Чернівці-Косів перекинувся автобус з 20 пасажирами. На кордоні з Польщею у чергах застрягли понад 400 автомобілів. А на пункті пропуску Ягодин, що на Волині, масові сутички між далекобійниками та євробляхарями. Палають шини. У прямому ефірі надзвичайні новини. З вами Вікторія Сенек. Вітаю і готуйтеся побачити найголовніше. 23 українських моряків лишаються в російському полоні. Частині заручників сьогодні обирали запобіжні заходи у Сімферополі. Хто тепер визволятиме бранців? Моторошна драма на Волині. Чоловік увірвався в родинний будинок вірменів і впритул розстріляв сім'ю, після чого наклав на себе руки. Сафарі на гостя. На Одещині чиновник на власному подвір'ї влаштував полювання на людину. Приголомшливі кадри. Проклятий будинок. На Житомирщині пекельне полум'я вкотре охоплює історичну багатоповерхівку і забирає життя. Воєнному стану бути і хоч не по всій країні, зате до Києва вже не пустили близько 80 росіян. Причини різні. У Держприкордонслужбі заявили, підставою для відмови в перетині українського кордону може стати, зокрема, відсутність належно оформлених документів або чіткої мети приїзду. А тим часом цинічний таран російськими прикордонниками українських буксирів в Азовському морі обростає новими деталями. Адже нарешті заговорили самі полонені моряки. Троє з них, щоправда, на камеру ФСБ пояснили, що відбулося у морі. Але ж чому в українському ВМС не вірять словам хлопців? І що чекає на 23 моряків? Хто, зрештою, визволятиме їх з неволі? Нові правила та порядки. Вже завтра на місяць у 10 областях запроваджують воєнний стан. Доленосне для країни рішення ухвалили в парламенті пізно ввечері після пояснень президента. Не буде обмеження прав, не буде обмеження свобод. Передбачається за підсумками обговорення запровадження воєнного стану виключно в областях, які розташовані вздовж російського кордону, вздовж придністровської ділянки україно-молдовського кордону і вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів. Саме там, де може бути нанесений удар. Вже з'явився список полонених українських військових. Троє і досі перебувають у лікарні. Наймолодшому пораненому Андрію Айдеру всього 18 років. Окрім моряків, на борту захоплених суден були також двоє офіцерів СБУ. Російська ФСБ вже оприлюднила відео допитів полонених. Хлопці розповідають, як саме вони потрапили у пастку. Ми на Нікополі далі йшли, і з нами вже зв'язались. Русские корабли попросили остановиться, упасть на реверс, а то по нам откроет также огонь. Командир принял решение и остановил катер. Нас сняли с катера. Моряки свідчать російським силовикам під примусом. У цьому не сумнівається командир військово-морських сил України Ігор Воронченко. Не виключає офіцер погроз та навіть тортур, аби полонені сказали те, що потрібно спецслужбам. Уже було відео з трьома матросами, які давали дійсно під впливом, під психологічним впливом, може і фізичним впливом. Я цих матросів з Нікополя знаю. Вони були чесними, відвертими професіоналами свого діла. І те, що вони зараз кажуть, це неправда. Більше того, двоє хлопців родом із Криму, і саме там, на півострові, зараз мешкають їхні батьки. У зв'язку з цим на них і тиснуть. Усі затримані українці перебувають у статусі військовополонених. Тому в Міністерстві закордонних справ обіцяють надати їм для захисту державних адвокатів. А завдяки міжнародним партнерам домагатися від Росії їхнього негайного звільнення. Тим часом суд окупованого Сімферополя один за одним арештовує українських моряків.
Розстріляв трьох людей та пустив кулю в голову собі. Криваве побоїще на Волині. Там у місті Ковлі просто серед білого дня чоловік з карабіну зрешетив родину вірменів. Вижити вдалося лише одній людині. Зараз вона з тяжкими пораненнями в лікарні. Які моторошні деталі розповідають безпосередні свідки трагедії? Що ж стало причиною масового розстрілу і які версії розглядає слідство? Павло Шамшин щойно повернувся з місця кривавої драми. Розстріл посеред білого дня. Був полудень, коли ось у цей ошатний будинок, де мешкала родина вірмен, увірвався озброєний карабіном чоловік. Він фактично впритул розстріляв господаря та його сина, а після цього пустив кулю собі в голову. Віталій був на місці розстрілу і на власні очі бачив, що стрілець зробив із беззбройними людьми, які ось-ось мали стати родичами вбивці. Одного, кого він застрелив, мав бути його зятем. Свого зятя застрелив, застрелив свата свого. Шансів вижити в людей не було. Дебіл стріляє спеціально в упор. Ну як ти виживеш? Ще контрольні вистріли були. А потім ще в лежачих були постріли, тому що в підлозі дірки. Вижити в кривавому місцеві вдалося лише одній людині. Зараз чоловік з тяжкими пораненнями перебуває в лікарні. Одна з куль увійшла в потилицю та вийшла через шию, але за щасливим збігом життєво важливих органів не зачепила. Це два вогнепальні поранення, які виявилися наскрізними, але вони не заділи життєво важливих органів. Враховуючи, що це шия і голова, якби було ушкодження артеріальних судин, це було б значно більше травми. Поліція на місці страшного побоїща була вже за кілька хвилин. Відомо, що дозвіл на карабін стрілець мав. Він встиг зробити 10 пострілів, останнім з яких застрелив себе. Що ж стало мотивом жахливої розправи? Слідчі кажуть, що головна причина – борги. Він пройшов на зустріч вже зі зброєю, яка була захована під курткою. Там стояло питання по поверненню боргів, які виникли там між вказаними людьми. Ну і відповідно в ході цього стався конфлікт. На той момент, коли він почав зброю застосовувати, було їх четверо. Коли вже підбігли інші очевидці, то вже він в присутності очевидців здійснив постріл в себе. Хто кому і скільки заборгував, у поліції не кажуть. Не хочуть говорити про це і родичі загиблих. Тим часом увесь Коваль нажаханий масовим вбивством. Місцеві навіть вимагають перевірити психічне здоров'я людей, які мають на руках зброю. Для чого всім дозволяти носити зброю? Зараз, я казала, ну це ж на кожному кроці. Як там не застрелили, там зарізали. І це автомати, то взагалі я не знаю. Яке треба серце мати, щоб розстріляти людей? Тим більше молодих. Криваву драму поліція розслідує за статтею вбивство двох і більше людей. Максимальне покарання – довічне позбавлення волі. Та, схоже, судити буде нікого, адже головний підозрюваний – мертвий. А чим же завинила бідолашна жіночка на Житомирщині, коли помирала такою нелюдською смертю? Її ледве впізнали рідні, адже на тілі пенсіонерки автомобіль вбивця не лишив живого місця. Там же поліція застала і 38-річного чоловіка. Він нікуди не тікав, але й говорити бодай щось відмовився. Ви не повірите, ким виявився кермувальник скаженої Тойоти. Вам буде важко стримати емоції. Тетяна Островщук і її вражаючий репортаж. Дивіться. У селі Тетерівці, що біля самого Житомира, сьогодні попрощалися з Ольгою Бучинською. Жінці було 60 років. Вона загинула страшною смертю. Там з нею вовша там нічого не осталось. І мужчини, що забирали, ще казали, що ще такого не бачили. Там не було, що погрузити. Трагедія сталася після 7-ї вечора на трасі неподалік обласного центру. Від автобусної зупинки Ольга рушила до пішохідного переходу. Про те, що він розташований саме у цьому місці, свідчить дорожній знак. А от зебри на асфальті фактично не видно. Ольга разом з односельцем рушили на той бік траси, але у якийсь момент на них буквально полетів величезний джип. Попутник жінки встиг відскочити, а от вона сама – ні. Від удару її буквально розірвало навпіл. Очевидець з переляку втік додому, а от понівечене тіло пенсіонерки сусіди не могли упізнати кілька годин. Половина лежала аж коло цієї сторони, а ноги лежали аж далі. 3 години вона лежала на асфальті, її впізнати не можна було. Там хто не дивився, її ніхто не впізнав. Поки я не достала сумку, і в сумці я знайшла телефон, і по телефону я вже узнала, що тітя Оля. Удар був надзвичайно потужним саме через високу швидкість автомобіля вбивці, впевнені родичі загиблої. Попри те, що у населеному пункті дозволяється їхати не більше 50 км на годину, ця машина буквально летіла.
зафіксовано на бензоколонці скорость движения цього джипа 160 км. Чи 140, чи 160? Чи 140, чи 160. То ви б не вибачте. Просто така смерть, це якби збив, я розумію, там неуважно, чи ще щось, не там перейшов дорогу, слизько, там ще щось. Ну, з такої скорості, щоб розірвати на часі, вибачте, це... Водія «Тойоти» поліція затримала на місці аварії. Чому вчасно не загальмував і збив пішохода, той досі не пояснив. У поліції, кажуть, має право. Що ж сталося на дорозі, відповідь мають дати вже експерти. Автомобіль знаходився у лівій смузі руху. На даний час призначено низку експертиз від судово-медичних до автотехнічних, трасологічних та інших для встановлення усіх обставин події, оскільки водій транспортного засобу відповідно до статті 63 Конституції України відмовився свідчити про обставини. За даними ЗМІ, за кермом убивчої «Тойоти Хайлендер» був 38-річний Дмитро Кропачов – депутат Житомирської обласної ради, член бюджетного комітету. Але розшукати його журналістам не вдалося. В облраді останнє обранця бачили ще задовго до аварії. На телефонні дзвінки чоловік не відповідає. Не застали його й на робочому місці в IT-компанії, де Кропачов працює директором. Ну, його зараз немає на місці, він взагалі рідко тут буває. Однопартійці шоковані, кажуть, Дмитро зазвичай сумлінний водій. Смертельну аварію називають трагічним збігом обставин. Особисто з ним я не їздив, але я бачу, як він під'їжджає, паркується, як він їздить по місту Житомиру. Дуже обережно, дуже охайний водій. Ну, це, звичайно, жахлива ситуація, але... Ну, все буває в житті. Коментувати я не можу, тому що я вважаю, що треба, щоб слідство розібралося. З однопартійцями Кропачов бачився буквально вчора, але про аварію з ним поговорити так ніхто і не наважився. Людина в дуже важкому емоційному стані, він дуже переживає із-за того, що трапилося. Та у селі, де мешкала загибла і де, власне, сталася трагедія, у справедливе розслідування не дуже вірять. Він 100% буде платити комусь. Він же ж захоче відкупитися. Ну, від такого відкупитися я не знаю. Він по-любому должен сидіти. Поки що ж непростому водієві навіть підозру не оголосили. Чекають на результати усіх експертиз. Та вже відомо, що алкоголю у крові депутата не виявили. Окрім того, на ділянці дороги, де сталася аварія, не працювали ліхтарі. Він влаштував жорстоку розправу на власному подвір'ї. На Одещині чиновник із морських портів України, озброєний, полював на гостя, з яким перед тим випивав. Розрядив у нещасного цілих 2 обойми, гамселив ногами, руками і навіть пістолетом. І це просто на очах у кількох свідків, які згодом допомагали осатанілому господареві знищувати сліди жорстокого злочину. Але, ви не повірите, замордована жертва вижила. Чоловік розповів усе до дрібниць, хоча тут можна і без слів, адже сафарі на людину від початку до кінця зафільмували камери відеонагляду, кадри, які змусять вас здригнутися. Полювання на людину просто на подвір'ї будинку. В таке було б неможливо повірити, якби не камери відеонагляду. Немов загнаний звір, жертва намагається вибратися зі смертельної пастки. Але марно. Адже розправа відбувається у домоволодінні самого ж моторошного мисливця. А він, на секундочку, заступник керівника внутрішньої безпеки адміністрації морських портів, колишній правоохоронець Андрій Корольов. Самого істочника агресії я не вспомню, возможно, какая-то фраза сказанная, какое-то слово, возможно, какой-то упомянутый человек, этому были причиной. Но я потерял сознание и очнулся уже на улице перед вот этим предбанником дома. Володимир лише дивом вижив після нещадних катувань. Чоловік завітав на чарку, натомість ледь не віддав Богові душу. Чиновник в нього і стріляв, і бив по голові пістолетом, і жорстоко гамселив ногами. Але жертва, ну, дуже хотіла жити. Коли я повернувся в дім, щоб витащити свого обидчика вже на вулицю для розбирательства ситуації, ну, далі пішли у нас кулаки. Вот, і кулаки переросли в перестрілку.
У свою живу мішень Корольов розрядив цілих дві обойми. І Володимир давно був би мертвим, якби через надмірну дозу алкоголю в крові озброєний чиновник виявився не надто влучним. Жертва змогла заскочити у свій автомобіль та навіть спробувала втекти. Видимо, агонія і бажання спасти свою життя були вище болевих пороків. Але високий мур так просто не здолати. Невідомий помічник Корольова витягує скривавленого Володимира з машини, і тортури тривають вже у будинку. Після чого непритомне, скалічене тіло охоронці закидають у багажник авто і беруться змивати сліди крові та збирати гільзи. Неймовірно, але навіть коли додому повернулася дружина чиновника, вона й оком не моргнула, побачивши таку дику картину. Вочевидь, жіночка досвідчена. В машине вот это окровавленное тело, оно лежало там почти 40 минут, если смотреть по камерам, то там минусовая температура, истекает кровью, и он попал в реанимацию с обильной потерей крови, то есть мог замерзнуть и умереть. Окрім кульових поранень, у Володимира поламані ребра, струс мозку та численні гематоми по всьому тілу. А лишився живим тільки завдяки тому, що рідні знали, до кого саме пішов у гості, впевнений постраждалий. По-хорошому, за таке Корольов вже мав би бути за ґратами, але ж куди там? Чиновник написав до поліції аж дві зустрічні заяви. Мовляв, це його побили та ще й травматичний пістолет вкрали. Той самий, з якого стріляли у Володимира. Поки що з ним були лише телефонні розмови, він спілкується з правоохоронцями через свого захисника, через адвоката. В теперішній час, як він повідомляє, він перебуває на лікуванні, тому як отримав травму голови в ході бійки. От зараз він недопитаний ще. Андрій Корольов не виходить на зв'язок не лише з правоохоронцями, а й з адміністрацією морських портів, де поки що працює. Зараз чиновник на лікарняному, а його колеги не можуть оговтатися від шоку. Мене вразила та агресивність, з якою це відбувалося. Ну, це навіть не тільки стосується кодексу там, на держпідприємстві, це моральна поведінка будь-якої людини в суспільстві. Скоріше за все, нами буде прийнято рішення щодо звільнення даного працівника з державного підприємства. Окрім того, що чиновник, ймовірно, залишиться безробітним, йому ще й загрожує кримінальна відповідальність. Але чомусь поки що правоохоронці розглядають цей кричуще кривавий інцидент лише як банальне хуліганство. Це ще пощастило, що камери зафіксували злочин, а от інший випадок. Аби не потрапити в об'єктив, треба його просто викрасти. Вирішив собі столичний злодій і поцупив камеру відеонагляду на одній зі столичних шкіл. Правоохоронці перевірили інші записи з вулиці і помітили чолов'ягу, який намагається зірвати дорогу техніку. Копи оперативно розшукали і заарештували крадія та з'ясували. Злочинець причетний до скоєння ще як мінімум однієї крадіжки. Взимку він зідрав відеокамеру з фасаду салону краси. Зловмиснику вже оголосили підозру і йому загрожує до 3 років позбавлення волі. Бачевська гімназія номер 75 отримав 2 камери та сервер з монітором, на який надходила постійна інформація. Так склалося, що одна із тих камер була вкрадена. Затримали 37-річного киянина, в якого було вилучено дану відеокамеру. А також у даної особи було вилучено ще одну відеокамеру спостереження, яку він на початку цього року викрав на вулиці Шотару-Ставелі. Забрала людське життя та залишила кілька сімей без даху над головою. Страшна пожежа у Бердичеві. Там серед ночі зайнялася квартира у 5-поверхівці. Старий будинок з дерев'яними перекриттями та перестінками спалахнув, наче сірник. Як рятувалися люди і куди подінуться тепер, адже їхні помешкання знищені вогнем та водою? Яку жахливу історію, пов'язану саме з цим будинком, пам'ятає усе місто? На шокуючому згарищі побувала Тетяна Острощук. Пожежа у 5-поверхівці в самісінькому центрі Бердичева спалахнула під ранок. Близько 5-ї Людмила прокинулася від шуму та відчула запах диму. Я обратно в кімнату, потім обратно на кухню. Вийшла в під'їзд, в під'їзді дим. Я спитала, що там на 5-му етажі, що там у вас? Тишина в відповідь. На 5-му поверсі вже на всю палала квартира. На 101 надійшло одразу кілька дзвінків. Поки їхали пожежні, мешканці будили сусідів та вибігали на вулицю. Сусідів стало дзвонити. Іспугалася, давлення піднялося. Смотрю, тут криша вже горить. А це вже другий раз, а мама у мене старенька, 88 років. І не знаю, що робити.
Просто страшно. А це подружжя врятував кіт. 11-річний домашній улюбленець розбудив господарів, відчувши пожежу. Прямо кричав, бігав по постелі. От ми вирішили, що треба подивитися в вікно, а тут вже все тріщало. Але тільки возгорання починалося. Ми швидко схватили документи, кота, все вискакували. Можна сказати, спас нам життя. Рятувальники евакуювали 15 людей з двох під'їздів. Гасити пожежу приїхали одразу 5 спецавтомобілів. На той момент вогонь уже перекинувся на ще одну квартиру та дах. У будинку, зведеному ще у 30-ті роки минулого століття, повністю дерев'яні перекриття та перестінки. Тож зайнялося як смолоскип. Довелося викликати підмогу з обласного центру. На два під'їзди у нас 5 поверхів, а по боках у нас ще є... Ще по 2-3 під'їзди, вони, виходить, 4-поверхові. Саме головне було не допустити розповсюдження цієї покрівлі на інші перекриття. Майже 30 пожежних упродовж 2 годин приборкували відкрите полум'я, а потім ще кілька годин поспіль ліквідовували пожежу. Пожежа розпочалася ось у цій кімнаті. Тут прогоріла підлога і повністю вигоріла стеля. Коли рятувальники прибули на виклик, вони одразу виламали двері. Саме у цю квартиру на підлозі застали непритомного і геть обгорілого чоловіка. Його передали медикам, але попри всі намагання врятувати життя обпеченій людині, їм це не вдалося. Загиблим виявився 45-річний військовий контрактник місцевої 26-ї бригади. Загиблий чоловік винаймав тут квартиру. Чому зайнялося серед ночі? Мешканці будинку губляться у здогадках і висувають власні припущення. Я знаю, що там знімають. Може, що то її курили, може, і це. Ну, не знаю, вона там неправильно пользувалась печкою, це все від печки. Тупили і газом тупили, і дровами тупили, як хотіли, так і тупили. Дотупились. Не раз їй говорилося за це. Офіційно причину займання слідчі поки не називають, тривають експертизи. Тим часом комунальна аварійна бригада розбирає пошкоджену покрівлю та одразу вкриває поліетиленом дах. Оце ми маємо цю площу, бачите, там накрито вже теж. Оцю всю площу маємо застелити. У 2 під'їздах постраждали понад десяток квартир. 2 з них знищила пожежа, решту – вода. Мешканців 4 осель тимчасово відселили. 2 людей помістили до лікарні, хтось перебрався до родичів. Кілька сімей міська влада забезпечила кімнатами в гуртожитку. Що стосується першочергових робіт, які треба зробити, це замінити перекриття і накрити кришу. Капітальний ремонт планується проводити за кошти бюджету, а ремонти в квартирах будуть робити власники. 15 років тому у цьому будинку вже вирувала масштабна пожежа, яка повністю знищила кілька під'їздів. Житло відновлювали не один рік, але біда так нічому й не навчила мешканців. Своє житло вони так і не застрахували. Надзвичайна подія на столичній Борщагівці. Просто посеред вулиці асфальт пішов під землю. Сталося це неподалік популярного гіпермаркету. Величезна яма повністю заблокувала виїзд із парковки і праву смугу. Через 1,5 години після інциденту аварійну ділянку перекрили. На дорозі утворився величезний затор, а тому містянам довелося йти додому пішки. Однак, незважаючи на це, комунальники залатовувати яму так і не почали. І коли це відбудеться, невідомо. Тому варто запастися терпінням і гумовими чобітками. А можливо, просто хочуть провести тендер? Куди ж без нього? Податкова поліція Києва викрила ділків, які надурили державу майже на 2 мільйони гривень. На перший погляд, пристойна монтажна фірма уклала договір з державною газовидобувною компанією на установку обладнання. Техніка мала бути надсучасною і іноземною. А виявилося, що горе-бізнесмени продали українську продукцію нижчої якості і за завищеними цінами. Аби не сплачувати податки, діяльність провадили через фіктивну організацію. Суми збитків для бюджету колосальні. Лише під час обшуку в офісі фірми вилучили готівки на мільйони. Крім того, знайшли купу печаток та кліше, стоси чорної документації та зброю. Слідство триває. Залишайтеся у безпеці з надзвичайними новинами. Усе найважливіше тільки починається. Щойно в морг забрали тіло господаря родини, як спалахнула квартира. Мертвою знайшли і саму власницю оселі. Вражаюча драма в столиці. Масова бійка на кордоні. У запеклому бою зійшлися бляхарі і далекобійники. В гарячу точку підтягнулися спецпризначенці.
Злочинці на колесах. Новий закон має назавжди відбити охоту сідати п'яним за кермо. Чи спрацює? Побачити Львів і померти на головній площі культурної столиці. Турок хотів звести рахунки і життя. Чоловік забрався на поміст п'ятиповерхового будинку та обіцяв стрибнути, якщо до нього не приведуть турецьких поліцейських. Іноземець цілих 40 хвилин тримав у напрузі свідків та рятувальників, поки знайомі не відмовили його від відчайдушного кроку. Вже коли емоційний турок зліз з арештування, пояснив, що міграційна служба не захотіла продовжити йому термін перебування в Україні. Трагічна історія з присмаком містики. В це важко повірити, але майже за добу в одній квартирі сталося одразу 5 смертей. В п'ятиповерхівці під Києвом спочатку помер голова родини, а буквально через декілька годин ще четверо. У жахливих муках, в тому числі, загинула дружина вже покійного власника оселі. Що це? Трагічний збіг обставин чи до моторошних смертей причетна людська рука? Олександр Храпач дізнавався. Повернувшись додому після важкого робочого дня, Ольга одразу лягла відпочивати. Але спокійно заснути жінці так і не вдалося. Дочка говорить, в під'їзді воняє. Я кажу, ласточка, не трогай мене, хочу віддихнути. І спала. Тут дзвонить мені подружка і говорить, у вас під'їзд горить. Проснулась моментально. І це були не вигадки. За дверима коїлося справжнє пекло. Ольга з донькою опинилися просто заблокованими у власній квартирі. Невозможно было выйти. Подъезд был весь застелен дымом, поэтому я понимала, что пройти так, чтобы не надышаться, будет невозможно. Палала квартира на третьому поверсі. Дым та вогонь виривалися із вікон. Пожежники одразу кинулися на порятунок господарів. На вимогу рятувальників відчинити двері зсередини ніхто не реагував. Тож, аби не втрачати ані секунди дорогоцінного часу, вирішили зрізати замки спецінструментом. Коли вогнеборці зайшли всередину, то в коридорі на підлозі натрапили на жінку без свідомості. Поруч лежали домашні тварини. Жінку миттю винесли на свіже повітря, але вже було занадто пізно. Вона задихнулася. Вчаділи також собака та дві кішки. А от один із домашніх улюбленців таки вижив. Кіт ховався від вогню на балконі. Жертв могло бути більше, адже в цій квартирі живе ще син загиблої разом із дружиною. Та біда їх оминула. Якби то вечір не було, він, мабуть, в тещі поїхав, десь за містом. Вони тільки ночі відео, що приїхали. А далі сусіди розповідають про просто шокуючі деталі з життя цієї родини. Виявляється, буквально за ніч до страшної пожежі помер голова родини. Тіло забрали в морг, а вже через кілька годин квартира зайнялася. Можливо, 53-річна власниця просто не витримала втрати і намагалася звести рахунки з життям, але знайомі сім'ї в таке просто відмовляються вірити. Подожечь квартиру? Думаю, що ні. Я думаю, що абсолютно адекватні, нормальні люди. Місце пожежі вже вивчили експерти. Осередок займання був в одній з кімнат, яка і вигоріла вщент. Пожежу могло спричинити необережне поводження з вогнем. Це або куріння, або, можливо, це і свічка, яку встановлювали люди, пам'ятаючи ці дні. Через пережитий стрес син загиблої разом із дружиною поки не готові повертатися на згарище. Пара тимчасово поживе у родичів. Палає і українсько-польський кордон. На пункті пропуску Ягодин не вщухають пристрасті. Там у масовій бійці зійшлися євробляхарі і далекобійники. Вже кілька днів власники авто на іноземній реєстрації блокують міжнародну трасу з вимогою скасувати прийняті закони про нові правила розмитнення машин. Мітингарі вигадали свої порядки і пропускали через кордон лише по 3 вантажівки за годину. Одному з водіїв багатотонки просто урвався терпець, і він вирішив прорватися крізь натовп. Обурені таким нахабством блокувальники накинулися на фуру, аби її зупинити. На захист далекобійника підбігли його колеги. Розтягувати агресивних бійців та розчищати дорогу довелося спецпризначенцям. Правоохоронці вже кваліфікували сутичку за кримінальним кодексом як групове порушення громадського порядку та блокування транспортних комунікацій.
А от поблизу пункту пропуску Раваруська бляхаря буквально піймали за руку, коли той брав за позачерговий проїзд гроші. Свідки оборудки переконують, на власні очі бачили, як спритник за винагороду обіцяв пропустити автобус в об'їзд черги. Обурені люди його затримали, але чи передали в руки патрульним – невідомо. Натомість правоохоронці повідомили, що вже зранку змогли навести порядок на двох пунктах пропуску на кордоні з Польщею – Ягодин і Устилуг. Мітингувальники там ще залишилися, але вони вже безперешкодно пропускають вантажівки, легковики та автобуси в обох напрямках. Якщо дитина не може себе захистити, то можна з неї знущатися? Гучний скандал у Тернополі. Після спілкування із соціальним педагогом 12-річний Ярослав прийшов додому у синцях. Батьки ледве повірили власним очам. Адже за їхнім сином мали б доглядати у реабілітаційному центрі. Так погоджується вже сам наставник. Мовляв, дитину довелося провчити. Більше того, знайти управу на такого жорстокого вчителя буде важко. Він і його керівництво вже про це попередили. Ярославу 12. Він сонячний хлопчик. Так називають дітей з синдромом Дауна. Після занять в спеціалізованій школі дитина ходить до реабілітаційного центру. Коли мати прийшла забирати сина після занять, то помітила щось неладне. Ярослав був пригнічений. Вже вдома на руках хлопчика жінка побачила синці. Синці вже сходять. Чуть-чуть сліди лишилось трошки. Наступного дня батьки повели Ярослава до лікарні, аби зафіксувати побої. Кажуть, це вже друга неприємна історія, пов'язана з реабілітаційним центром. Минулого року дитина повернулася додому з занять зі зламаною рукою. Тепер же сам Ярослав розповідає просто жахаючі подробиці. Мовляв, цього разу його травмував соціальний педагог. Коли ж розлючені батьки вирішили поговорити з учителем, той попри очікування нічого не став заперечувати. Сказав, що він не хотів виходити з басейну з шариками після закінчення вже заняття. Він його взяв за руки, підняв його. Я, в принципі, не знаю, як в принципі, можна було стиснути ті руки, щоб синяки якісь лишилися. Та щойно родина написала заяву до поліції, як посипалися погрози. Заступник керівника сказала тоді... таким тоном, або ви відзиваєте заяву, або ви відкликаєте заяву, або я ставлю питання завтра на комісії, щоб дитина не відвідувала занять. Зразу чомусь сказала, що в неї хороші адвокати. Поговорити із соціальним педагогом знімальній групі не вдалося. Реабілітолог після розмови з адвокатом навідріз відмовився від спілкування. А от за свого підлеглого горою заступається керівниця. Я мушу сказати, що це спеціаліст, якому я вповні довіряю. Я не маю підстав сумніватися в тому, що він якось некоректно повів себе щодо дитини. А ви можете зірватися? Я теж. Всі можуть зірватися. В обласному департаменті соціального захисту населення запевняють, якщо провину соціального реабілітолога доведуть, його негайно звільнять. Це однозначне звільнення. В закладі він не повинна така людина працювати. І наступне, закон передбачає кримінальну відповідальність за такі вчинки. Зараз обидві конфліктуючі сторони чекають на вердикт поліції. Саме правоохоронці мають вирішити подальшу долю педагога. Хто знає, може викладачу скоро без юристів буде не переливки? Історії про те, що чоловік чи жінка повернулися з тюрми, а їхню квартиру вже продали і там живуть незнайомці, вже давно не новина. Як і те, коли, відбуваючи термін покарання в колонії, засуджений не може отримати спадщину. Та невже ув'язненим не судилося відстоювати свої права, перебуваючи за ґратами? Виявляється, не все так прикро. Надзвичайні новини знайшли вихід. Ця жінка соромиться показувати своє обличчя і скаржиться, що її колишній чоловік хитрістю лишив її прав на доньку. Здавалося б, у чому проблема? Звернулася до суду і все вирішила. Але не все так просто, адже жінка відбуває покарання. І батьківство не єдина проблема, яку вирішити за ґратами самотужки майже нереально. Це розлучення. Аліменти, у багатьох є заборгованість. Поки людина знаходиться в умовах несвободи, хтось у неї помирає, це спадкові питання. Багато людей вже в сільської місцевості, там по паях, є питання цивільні, є питання адміністративні.
Невже виходу немає і в'язням нічого не залишається, окрім просто змиритися? Виявляється, не все так погано. Допомогти засудженим взялися адвокати з Центру надання правової допомоги. І головне – безкоштовно. Для кожної колонії СІЗО визначать дні відвідування. Приблизно раз на місяць. Але свою проблему юристу можна буде озвучити навіть і без зустрічей віч-навіч. Ми ще вивчаємо можливість отримання дистанційних консультацій, там, де є скайп-зв'язок, технічні засоби, щоб не чекаючи, наприклад, дату візиту і дату роботи дистанційного пункту. В Міністерстві юстиції переконані, впровадження постійної юридичної підтримки в цивільних питаннях пожвавить і розгляд кримінальних справ у судах. Щоб люди знаходились в слідчих ізоляторах як не можна менше, тому що нема сенсу тримати, скажімо так, якийсь довгий термін, а в нас, ми знаємо, є випадки, коли люди роками сидять в СІЗО без вироку суду. Але тепер виникла інша проблема. Як зібрати всіх засуджених на масову юридичну консультацію? Якщо брати, допустимо, в колонії, там у нас є клуби, де можуть бути всі собрані, то в условиях СІЗО більше 10 чоловік – це вже проблематика з виводом з заводу. Але юристи сподіваються, що механізм відпрацюють швидко. Головне – почати. Ось і прийшла пора небезпечних доріг. На Прикарпатті оголосили штормове попередження через складні погодні умови, дощ та мінусову температуру. Дороги в Україні вкрилися льодом. На Івано-Франківщині взагалі утворилася справжня ковзанка. Непереливки не лише водіям, а й навіть пішоходам. У травмпунктах нині аншлаги. Дивіться, аби вберегтися. Кількакілометровий затор на трасі стримала лига. Машини з місця бояться зрушити, бо через мінусову температуру та дощ дорога вмить перетворилася на ковзанку. За деякий час на підмогу примчали дорожники з сіллю. Проблеми виникли, але вчасно виїхали на дороги, зупинок транспорту ніде не було, аварійних ситуацій не було, тому справилися вчасно і якісно. Проїзд кругом по дорогах забезпечено. Найгірше було у придністровських районах. По фігурному катанні вправлялися і пішоходи. Через ожеледицю у франківських травмпунктах справжній аншлаг. Черги від самого ранку. Майже у всіх пацієнтів – переломи кінцівок. Багато людей сьогодні поступає в зв'язку з ожеледою. До 12 години від 8 звернулося 33 чоловіки. Падають промінь в типовому місці, перелом променя в типовому місці. Падають на ожеледу. Пенсіонерка Марія поскобзнулася, щойно вийшла з хати. Тепер у гіпсі проведе аж два довгих місяці. Посугнулася і впала, і руку вловила. Дощик прикропив, і слизько було. Але нічого, це не страшно, ще буває гірше. Більше пощастило Павлу. Його падіння обійшлося без серйозних наслідків. Взяв машину з гаражу, закривав двері. То якось так навіть не впало, просто поскользнувся і викрутився. І так якось руку чи вивихнув, чи що, щось такого плану. Болить? Болить. Вже зробили рентген, трошки легше, але не знаю, що там далі буде. Зараз усі дороги в області проїзні, а лід з тротуарів та переходів перетворився на брудні калюжі. Утім, синоптики радять не розслаблятися, бо на Івано-Франківщині погода лише погіршуватиметься. Спершу пройдуть мокрий сніг з дощем, а за ніч все це заполірує мороз. Тож будьте обережні. Розкидані на дорозі продукти та пожитки, а просто під колесами вантажівки наспіх прикрите одягом і чорним поліетиленом тіло жінки. Жахлива аварія сталася на Київській Оболоні. Пенсіонерка з ціпком та візочком саме переходила дорогу, коли її збив багатотонний МАЗ. Машина протягнула нещасно ще кілька метрів, перш ніж зупинитися. Жахливі травми не лишили літній жінці жодних шансів на життя. Вона загинула майже миттєво. Сталася трагедія на регульованому пішохідному переході. Щоправда, який саме у той момент був сигнал, експерти з'ясовують. Що потрібно зробити, аби потенційні убивці не сідали за кермо і не виїжджали на українські дороги? Ви лише задумайтеся, скільки аварій через халатних водіїв під мухою. Статистика насправді жахає. Лише за півроку аж 2000 ДТП. Скільки життів можна було вберегти, аби хтось після гучної гулянки вирішив просто залишити машину на парковці? Що ж робити? Саджати за випиту чарку або
Можливо, підвищувати штрафи в рази? Чергова новинка від нардепів. Зовсім скоро в силу вступає закон, який перетворює п'яничок за кермом на справжніх злочинців. Чого чекати водіям? Ми зараз вам усе роз'яснимо. Вони надійшли додому всього кілька метрів. На Київщині у селі качали Опель на іноземній реєстрації, зніс на узбіччі двох дітей. 9-річний хлопчик буквально перелетів через машину і упав на асфальт. Проте вижив. А його на рік старша сестра за кілька днів померла у реанімації, так і не прийшовши до тями. Вони йшли гарненько на обочині. Він дуже ударив, дуже великий шум. Хлопчик перелітає, лежить серед дороги на полосі. Дівчинка лежить аж там. Ну, ми дівчинку зразу не побачили. Він дуже плакав, дуже кричав, де моя сестричка, пустіть мене до сестрички. Водій, який був за кермом легковика, навіть не зупинився і зник. Втікача спіймали поліцейські через кілька годин після трагедії. 37-річний Євген ледве стояв на ногах, бо перед тим, як сісти за кермо, випив цілу пляшку горілки і начебто навіть не помітив, що розчавив дітей. Я нікого не бачив, був туман. Пролітав сніг, я не бачив нікого. Це я чув якийсь удар, я думав, це просто якась собака. Водій наважився зізнатися, це вже не перший раз, коли він сідає за кермо, добряче хильнувши. І щоразу йому просто дивом вдавалося уникнути покарання. Але найстрашніше те, що Євген зовсім не виняток. Жду медиків уже минут 15, зріння втрачаю. Жутка ситуація. Я не знаю! Ну, ви що, спили, скажіть, будь ласка, ви не пили? Ні. Ви що? Ви думаєте, що? Ви ще ніколи не п'ють. Ось такі вони, герої українських доріг. Не те, що під градусом, вони настільки п'янючі, що ледве стоять на ногах, але ще примудряються сідати за кермо. Бо покарання, якщо навіть пощастило і нікого не вбив, а лише налякав до півсмерті своїми маневрами на дорозі, штраф у 17 тисяч гривень. Та й те, якщо спіймають. Але усе має змінитися. Верховна Рада ухвалила новий закон для любителів хильнути, а потім витворяти чудеса на дорозі. Нардепи вирішили, аби відучити пити за кермом, потрібно в рази підвищити штрафи. Якщо піймали під мухою вперше, заплатити потрібно 34 тисячі гривень, вдруге – вже 51 тисячу. А ще доведеться попрощатися із водійським посвідченням аж на 3 роки. Такі зміни мають неабияк налякати порушників, але водії захмарних штрафів чомусь не бояться. Нам завжди було все одно. Я думаю, ті, хто пили, так і будуть піти. Хто має гроші, той хазяїн. Кого грошей нема, звиняйте, він подумає перед тим, як прийняти спиртні напитки. Незмінним залишилося лише єдине. Якщо п'яний водій скоїть ДТП, то може отримати цілком реальний термін за ґратами. До 5 років, або доведеться гнути спину на виправних роботах. І тепер порушникам світитиме вже не адміністративна відповідальність, а тільки кримінальна. П'янство за кермом депутати віднесли до так званих кримінальних проступків. П'янство за кермом, воно перестане бути просто адміністративним проступком, воно фактично стане злочином. Тобто за п'янку за кермом буде наставати кримінальна відповідальність. Розслідувати ці злочини мають за спрощеною системою і максимально швидко. А обвинувачений після закінчення терміну покарання матиме статус несудимого. Загалом у новому законі до кримінальних проступків віднесли аж 172 правопорушення, які до цього були адміністративними. Окрім кермування у нетверезому стані, це ще браконьєрство, хуліганство, порушення правил пожежної безпеки. Але діяти усі ці зміни почнуть лише з 2020 року. А поки в нас сором'язливо відкладають драконівські штрафи на чорний день, у Китаї карають навіть фото на автобусі. Надсучасна система розпізнавання обличчя виписала штраф відомій бізнес-леді Дун Мінджу за те, що вона начебто перебігла вулицю на червоний сигнал. Її зображення як злісного порушника автоматично з'явилося на величезному білборді на одній зі станцій метро.
Але насправді ж камера вихопила обличчя жінки із реклами на автобусі і записала одну з найбагатших китаянок в порушниці правил дорожнього руху. Але це ще квіточки. Можна списати на бездушних роботів. Он у Венеції живі поліцейські оштрафували, увага, 5-річного хлопчика за дуже швидку їзду на самокаті. Аж на 66 євро 88 центів. І жодні аргументи батька малого розбишаки, мовляв, це ж цілковитий абсурд. На карабінерів так і не подіяли. Тепер чоловік планує йти до суду. А нас хай біда обходить стороною. На все добре і до зустрічі.